Дякую, Ірина Валерівна. А зараз слово даємо голові районної ради Кучмію Богдану Борисовичу. Добрий день, шановні друзі. Мені дуже приємно сьогодні бути присутнім в цьому залі. Я чую, що вже не вперше здійснити це обговорення. Ви чули, так? Я знаю, що ви вже не вперше здійснити це обговорення. І я дуже вдячний сільській раді за те, що запросили мене взяти участь у цьому обговоренні, висловити свою точку зору, почути ваші точки зору. Я думаю, таке спілкування є дуже корисним, тому я, звичайно, вдячний сільській раді за запрошення. Що хочу сказати з приводу процесу децентралізації? Ви всі багато вже чули, багато знаєте, і що це сам за процес. Я би не хотів на цьому зупинятися. Якщо у когось будуть якісь з цього приводу питання, я обов'язково можу дати відповідь. Але хотів би уточнити, як децентралізація проходила у нас в районі. Це давно вже цей процес іде. У 2015 році сільські голови попереднього скликання разом прийняли рішення, що у нас в районі буде утворена на базі району одна велика громада, і називається це один район, одна громада. Таке було власне. Прийняли рішення, що подивимося, почекаємо, як будуть створюватися інші громади, подивимося, які будуть проблеми інших громад, які вони будуть робити помилки, щоб потім в майбутньому уникнути цих помилок. І... Я звиняюся, відповідно було прийнято таке рішення, воно було, які були причини. Причини були в тому, щоб подивитися, які будуть проблеми, які будуть бути, щоб не наробити свій помилок. Відповідно, також було з'ясовано, що оскільки на сьогоднішній день функції, які виконує держава, їх і оплачує відповідно держава. Для того, щоб не витрачати власні кошти на утримання управлінського апарату, і було прийнято рішення. Ви не мішаєте. Я прошу. Я думаю, що перед день Різдвяних свят ні одна політична модель не варта того, щоб люди тут всі пересварилися, тим більше висловлювали якісь органу образи чи не повагу. Отже, я продовжу. Таким чином було прийнято рішення. Почему? Це рішення було прийнято за умови, що всі кошти, які надходять до сільських бюджетів, вони будуть залишатися на території і працювати тільки на інфраструктурні об'єкти і на ті об'єкти, які є в цьому населеному пункті. Я думаю, про це вже говорилося, тут присутні сільські голови, в тому числі з Молдавії, вона знає, що всі кошти, які на сьогоднішній день, в тому числі і капітанська сільська рада, які вони отримують, витрачають на власні потреби, на власний ФАП, на власну школу і на всі ті речі, які визначаються депутатами сільської ради. Оскільки децентралізація – це процес добровільний і ніхто не може нікого змушувати об'єднуватися ні в одному форматі, ні в іншому, то, як ми бачимо, час від часу виникають пропозиції утворити в районі дві або навіть три громади. І відповідно, це право кожного. І тому ми сьогодні всі тут зібралися, щоб обговорити це питання. Особисто я не прихильник таких варіантів, я прихильник більше варіантів один район, одна громада. Розкажу чому. Поясню власну думку. Для того, щоб отримати повноваження, а процес децентралізації – це процес отримання громадою повноважень держави.
Для того, щоб отримати повноваження держави, необхідно створити певні інституції, певні органи, для того, щоб ці органи змогли потім виконувати всі ці повноваження. Простими словами кажучи, треба створити певний штат людей для того, щоб держава відповідала їм повноваження. Дуже добре, що ви це знали, може хтось не знає. Середня чисельність штатних працівників по Україні в ОТГ – це там 50-60 чоловік. Ну, вже зазначалося, що там шкільська громада має 47 штатів. Таким чином це потрібно створити там і відділ культури, і фінансового управління, і відділ економіки, і там і бухгалтера, і дороги. Ну, набрати певний штат чиновників. На сьогоднішній день у нас є такий штат чиновників, представлений в районі державної адміністрації, їх роботу оплачує на сьогоднішній день держава. У випадку утворення 2-3 громад на території України, відповідно, штат чиновників повинен збільшитися для кожної громади 2 або 3 рази. Два відділи освіти, куди що дві громади громади, 2-3 фінансових управління і так далі. Ну, чиновники, вони ж не належать до такі, в тому числі, як я, до реального сектору економіки, вони і всі бюджетні працівники, це ті, хто споживає. А загальний бюджет нашого району в результаті утворення культур 2-3 громад, він не зміниться. Отже, прийдеться велику частину коштів прийдеться витрачати на утримання відповідного апарату тієї чи іншої громади. Чим ще, ну, я вважаю, що створення громад кілька громад в районі, це буде помилкою. Тим більше, я думаю, буде помилкою створити громада, яка в основній масі своя буде залежати її діяльність від одного підприємства. Мені здається, що це не дуже варіант, і це стратегічно буде неправильно рішення. Чим я прихильний до варіанту один район напрямок? Ну, по-перше, ми спокійно можемо працювати зараз і кожен на своїй території використовувати ті кошти, ті ресурси, які має на благо людей, на благо свого власного населення. Коли при умові створення громади об'єднаної в рамках одного району, я думаю, буде запроваджено такі інституційні момент, як бюджет участі. Тобто, що оцей принцип, коли кошти залишаються на місцях, він буде впроваджений і в такій громаді. Тобто, чим більше коштів громада збирає, тим більше вона розпоряджається ними самостійно і, відповідно, люди вирішують, на що їх витрачати. Ну, наприклад, якщо, скажімо, люди в репутації з тих коштів, які збираються на її території, вирішать, що їм потрібно будувати дорогу, вони будуть будувати дорогу. Якщо вирішать, що потрібно ремонтувати клуб, будуть ремонтувати клуб. Вирішать, що необхідно їм мати свої якісь, скажімо, слово якогось працівника в населеному пункті, значить можуть наняти слово працівника. Це називається бюджет участі, це на сьогоднішній день широко впроваджується уже в діючих громадах. І такий варіант на сьогоднішній день пропонується. Також можна, скажімо так, якщо бути прагматичним, можна на сьогоднішній день не витрачати кошти на утворення управлінського і утримання управлінського апарату громади, а користуватися поки що тими коштами, які дає держава, оскільки, як я вже казав, існуючий управлінський апарат держадміністрації оплачується за державного бюджету. Ось такі коротенько я окреслено хочу багато займати часу, як побачу, люди багато де хочу висловитися. Отакі окреслено коротко своє власне бачення і хочу, звичайно, почути два запитання, якщо є, що ви дати на них відповіді, і, звичайно, почути ваші питання. Я за увагу. Ви скажіть, будь ласка, ми можемо об'єднуватися чи не можемо? Ви можете до цього ж? Ні, ну нам не треба. А я знаю, що оці кошти, оце все. Я знаю, що у нас село не бійте. І ми влажуємо все в це. У дорогу, у тілу, але що. Суть ваша питання, чи можете ви не об'єднувати? Так.
можете, це добровільно. За чинним законодавством, за чинним законодавством, об'єднання з вашим людей за правом добровільно. Ще є ще закон.